Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 29 січня триває 340-ва доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник протягом цієї доби здійснив 24 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема й по населених пунктах неподалік лінії зіткнення. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється на раніше зайнятих рубежах. На Волинському, Полійському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Ворожих наступальних угрупувань не виявлено. Разом з тим, противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів по районах населених пунктів Красний Хутір Чернігівської області, Волфини Сумської області та Одноробівка Червонозоря, ветеринарне, стрілеча, глибоке, зелене, нескучне, тернова. Стариця, Верхня Писарівка, Огірцеве і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, райони населених пунктів Дворічна: Вільшане, Піщане, Крохмальне, Берестове, Зелений Гай і Вишневе Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку противник обстріляв райони Макіївки, Невського, Креміної і Діброво Луганської області та Тернів і Ямполівки на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Спірне, Берестове, Білогорівка, Роздолівка, Бахмут, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий артилерійський вогонь потрапили райони населених пунктів Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку окупанти обстріляли вугледар, нескучне і велику новосілку Донецької області. На запорізькому напрямку від вогню артилерії постраждали райони 14 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопільна Донеччині, Полтавка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка і Новоандріївка Запорізької області. Та Нікополь на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку противник здійснив артилерійський обстріл передмістя та самого міста Херсон. Є постраждалі серед мирних жителів. За наявною інформацією з місцевих лікарень Каховки та нової Каховки, російські окупанти вивезли усе медичне обладнання до Новотроїцького Херсонської області. Медичні заклади у зазначених містах окупаційна влада закриває всупереч раніше наданим обіцянкам. Персонал поставили перед фактом переведення або звільнення. Авіація Сил оборони протягом доби завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та два удари по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили дві радіолокаційні станції ворога та склад боєприпасів. Вірте у Збройні сили України разом наближаємо перемогу. Слава Україні!